Ми бачимо дані розвідки із відкритих джерел інформації. Росія концентрує нові військові з'єднання, формує на кордонах з Україною. Тому треба бути надзвичайно уважними в плані цьому, збільшувати видатки на оборону, на безпеку, на забезпечення засобами захисту, харчування наших військових. А в нас військове оборонне замовлення вже 5-4 місяці року закінчується. У нас немає нового оборонного замовлення. Ми фактично півроку часу втратили на проведення, ще навіть не проведені тендерні процедури, не замовлена нова бойова техніка, немає постачання до військ. Все, що постачається, це те, що ремонтується на заводах. Я заявляю, що сьогодні ми, відволікаючись на боротьбу проти коронавірусу, що безумовно важливо, ми забуваємо надзвичайно важливі напрямки – оборона, безпека, економіка, посівна кампанія, соціальний захист громадян. Не одним коронавірусом повинна жити країна.